Із актора в директори Ельдар Джелілов може очолити Кримсько-татарський музично-драматичний театр замість Біляла Білялова. Про це телеканалу АТР стало відомо із власних джерел. 39-річний Ельдар Джелілов закінчив Київський театральний інститут Карпенка-Карого. У 2010-му отримав звання заслуженого артиста Криму. Знявся у 11 кінострічках. А останні 8 років працює актором у Кримсько-татарському театрі. Сам Джелілов інформацію про своє призначення нині не коментує. Що з приводу призначення Джелілова думає його попередник? Прошу, пряма мова. Это его выбор. Ну, наверное, хотел давно. Пусть думает дальше сам. Ну, Ренату Бекташеву предложили, он отказался. Он посчитал, что это некрасиво идти на место, где есть его друг и соратник и так далее. Может, еще кому-то предложили, я не знаю. А он, наверное, с удовольствием согласился. Ну, флаг ему в руки. У нас одна задача – сохранить театр. Вот и все. Другой, неважно, Белялов или какая-то другая фамилия. Надо сохранить театр. Сейчас его разрушают. Вот и все. Білял Білялов 30 років працював художнім керівником Кримсько-татарського театру. А цьогоріч, 7 серпня, був звільнений владою окупантів. Йому закидають начебто адміністративні порушення та фінансові махінації. Після оприлюднення наказу про звільнення на захист директора став увесь колектив театру. Актори висунули ультиматум – не працюватимуть без Білялова. Рішення про своє звільнення Білял Білялов оскаржив у суді.